Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали покопати. Ну, так як забувся камеру, сьогодні буде формат відео. Знайшов сигнал, викопав, вам показав. Тому що реально з телефоном дуже важкувато буде знімати в онлайні. Що маємо, те маємо. Ну, копаємо по середньовіччю. Я думаю, що щось буде цікаве попадатися. Ми тут дуже багато знаходили і кладух, всяких саблі, польські, козацькі, обломки. Гляньте, ось домова яма. Я забувся камеру, тому з телефоном. І от така находка в мене, бачите, кресало. А чи середньовіччя, чи КР? Я думаю, що десь середина. І тоді таким пользувались. От будемо ходити тут. Там вон вирубка. Валять зараз втіхаря ліс, я думаю, все підряд. Там в низину йде річка, а тут і походимо. Гляньте, друзі. Вже підходжу, вон канава, річка, і викопав таку от штуковину. Хто не знає, це типа льот, кажуть, роздовбувати, в ополонку робити і доставати воду. Але при набігах по-любому використовувалось як піка. Дуже класний ліс, чистенький. А я колись думав зовсім по-другому, що треба в цих впадинах копати, типа домових ямах, а тут ні, треба десь возле них копати. Ви гляньте, що тут твориться, яка кераміка, тупо все в кераміці. Де це сіно? А, мабуть, тут ще цей сигнал не один. А, о! Гляньте, рубанув ножа, бляха. Ну він такий вже ветхий був. Тут нічого такого вже, якби, плачевного немає. Гляньте, от такий ножара. Середньовіччя, все в кераміці, куча кераміки. Слухайте сигнал. Зразу ясно, що це залізо. Зараз обкопаю і глянемо. Жалко, звісно, що не взяв камеру, GoPro-шку, але як є. Ось, друзі, новий сигнал і от такий ніж. Видно вам? Середньовіччя, козаки. Пожалуйста. Закльопки ще є, вони завжди йдуть майже бронзові. От такі ножара. Ось таке, друзі, желізо знайшов, а тут знайшов ще один сигнал. Зараз буду докапувати. Друзі, гляньте, я тупо попав на середньовічну хату. Знаєте, що це? Це заступ, лопата. Отак вона надівалася на дерев'яну таку заготовку, і вже це лезвіє різало землю, і вони копали. Блін, невже попав реально на небиту середньовічну хатку. Вон, друзі, знайшов штук 5 таке скупчення домових ям, почав шурфити, і гляньте, яка кераміка полізла. Ось ще одна, ось ще одна. І тупо все в кераміці, якийсь кусок желіза. Друзі, не повірите, реально, зараз гляньте, що знайшов. Просто жесть. Прийшов між 4 домових ям, рішив шурфанути. Ну, для мене це взагалі шок. І як ви думаєте, що це? Гляньте, який красавець. Козацький бойовий топор. Жир. Оце жир. Реально. Бліна. Давно я тебе не знаходив. От такі бувають знахідки. Клас. Пішли далі, пошукаємо. От слухайте сигнал. Зараз глянемо, що нас тут потривожило. Настріл гільзів. Но сигнал такий.
30-ка, 26. Друзья, гляньте. Не знаю, що тут буде, викопаю, вам покажу. Ну щось тут є. Я думаю, що якісь чи сокири здорові, козацькі, чи що. Ну просто здоровенний сигнал, і щоб ви розуміли, знаходжуся в домовій ямі. Друзі, кому титан?